Вітаю, дорогі друзі, вітаю, брати і сестри. Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже таку незвичайну тему. Це відношення християн до окультних речей. Я думаю, що, можливо, не всі ми розуміємо, не всі ми знаємо, що таке окультні речі, або окультизм. Ну, окультизм, воно, значить, перекладається як зв'язок з дияволом. Я не думаю, що хто-небудь із християн прямо старається зв'язатися із дияволом, але дуже багато кругом нас різних речей, про які ми можемо навіть не здогадуватись, і через які ми можемо зв'язуватись напряму з дияволом. Дуже багато слуг диявола є, які предлагають свої услуги, і ми можемо попастись на крючок. Тому хочу прочитати Второзаконії, 18 глава з 10 вірша, 10, 11, 12 і 13 вірш, і потім ми трошечки постараємося вникнути і порозмишляти на цю тему. Написано такі слова. «Не должен находиться у тебя, проводящий сына своего или дочь свою через огонь, прорицатель, гадатель, ворожея, чародей, обаятель, вызывающий духов, волшебник, вопрошающий мертвых. Ибо мерзок пред Господом всякий, делающий это. И за сии-то мерзости Господь Бог твой изгоняет их, тобто народы, от лица твоего. Будь непорочен пред Господом Богом твоим. Ибо народы сии, которых ты изгоняешь, слушают гадателей и прорицателей, а тебе не то дал Господь Бог твой». Новий переклад говорить, що не учись делать мерзості, і тут перечисляються ці мерзості, тобто для Бога це мерзості, якщо люди звертаються до колдунів, чародіїв, волшебників, гадателів, прорицателів. Далі, у 10-му вірші тут написано, что не должен находиться среди тебя прорицатель, не должен ты обращаться к прорицателю. Хто такий прорицатель? Прорицатель – це той, хто розказував про майбутнє людини. А новий приклад цікаво, я виписав, написано: «Не пытайся узнать о будущем, расспрашивая у прорицателя». Не пытайся узнать о будущем, расспрашивая у прорицателя. Дальше. Не ходи к волшебнику, колдуну или колдунье. Не позволяй никому колдовать на другого, и пусть никто не пытается говорить з умершими. Ось так звучать ці слова в новому перекладі. А 12-й вірш в новому перекладі звучить так. «Господу Богу твоєму ненавистны те, хто делает такое». Це значить, хто займається таким і хто звертається до таких людей. Бог не відкриває нам майбутнього. За рідкими ісключеннями Бог може показати щось, що чекає нас впереді, але практично ніхто із нас не знає дня смерті своєї, ніхто із нас не знає дня якоїсь хвороби або якихось происшествий, які можуть в нас случитись. Чому? Тому що Бог хоче, щоб ми жили сьогоднішнім днем, щоб ми раділи, щоб ми не переживали, щоб ми не сумували, можливо, знаючи, що буде щось не так. У Бога все під контролем, і Бог просто хоче, щоб ми повністю довіряли Богу і знали, що Бог хоче для нас добре. Христос сказав такі слова: «Не забудьте, що в завтрашньому дні довольно для кожного дня своєї заботи». А чому строге таке попередження все-таки не узнавати майбутнього прорицателя або предсказателя на сучасній мові? Я хочу сьогодні застерегти вас, що якраз прорицателі і ці всі, хто там, обаятель, визиваючий духу, волшебник і так далі, це і є ті зв'язуючі, які зв'язують людей з дияволом. Практично через них ми зв'язуємося напряму з дияволом. І це і називається окультизм. Тобто, перше, чому не можна звертатись до предсказателя, щоб знати своє майбутнє? Бо це від диявола. Бог забороняє любий контакт з дияволом.
Бог забороняє будь-який діалог з дияволом. Бог забороняє просити щонебудь у диявола. Бог забороняє. Для Бога це мерзко. Тому що диявол, він це падше відкинуте существо, я б сказав би так, Богом. І Бог не хоче, щоб ми йшли на якийсь контакт із дияволом. Друге. Диявол, чому ми ще не повинні звертатись до прорицателів, диявол дуже добре знає закони віри. В Біблії написано, по вірі вашій да буде вам. Практично, якщо людина вірить в добре, то рано чи пізно вона прийде в її життя. Якщо ми віримо в погане, то, або це називається страх з іншої сторони, то ці погані речі будуть приходити в наше життя. Чому? Бо ми віримо в це. Бо ми цього, можливо, чекаємо, бо ми цього боїмося. Третє, чому ми повинні остерігатись, узнавати у прорицателі своє майбутнє. Насправді, диявол не знає майбутнього. Я хотів би, щоб всім вам сказати. Хоча мені, можливо, не всі согласяться, але я висказую думку, я вірю на Слові Божому. Диявол не знає майбутнього, але старається спрогнозувати його, направивши нас іменно по шляху страху. Якщо йому вдасться нас зацепити страхом, то дуже можливо, як я говорив у попередньому пункті, що іменно те, що пророкує нам прорицатель, воно збудеться. Як в Біблії написано, чого я боявся, то мене і постигло. Це і дає право осуществляти свої коварні плани дияволу, якщо ми повіримо у те, що в нас щось збудеться в нашому житті. Тобто, він старається привнести в наше життя те, чого практично не мало в нас бути. От люди цього не розуміють, коли звертаються до колдунів, до гадалок, ворожок. Вони кажуть, от ворожка мені нагадала, що мене буде і то, і то. І воно збулося. Ну, в багатьох случаях воно б і не збулося б ніколи, якби ми не зверталися. Так як люди звернулися, то посіялось слово, сім'я. А слово – це сім'я. Є погане сім'я, є хороше сім'я. Слово Боже – це хороше сім'я, а слово диявола – це дуже погане сім'я. І воно посіялось, воно принесло віру. І людина вже десь, вона остерігалася, вона побаювалася цього, а це дало право дияволу звершити якісь погані речі в нашому житті, які, можливо, ніколи б не відбулися в нас. Ось як люди собі вредять. Не один раз я чув на сповіді навіть, коли приходили і говорили, ворожка наговорила і збулось. Коли людина переступає поріг ворожки, чи гадалки, чи предсказателя, чи екстрасенса, то вона вже ступила на територію диявола. Тобто, ми повинні зрозуміти, що диявол має право причиняти нам зло, якщо ми добровільно йдемо на його територію і звертаємося до нього за якоюсь допомогою. Він нам має право тоді причинити зло. Тому що существують духовні закони, які не нарішає ні Бог, ні диявол. Якщо людина сама пішла до диявола, то Бог вже не зможе заборонити дияволу. Тому що людина має право вільного вибору. Вона вибирає це. А диявол старається якраз зробити погані речі, предсказати, і щоб людина це повірила, і щоб це прийшло у життя людей. Ворожка привлікає увагу тим, що вона, коли, якщо це дійсно вона зв'язана з дияволом, що коли людина приходить до ворожки, то ворожка розказує якісь речі, які являються таємницею, і людина зразу отримує переляк, або так, знаєте, збудження таке. Оказується, ця людина щось знає про мене. Вона знає, як звати моїх близьких. Вона знає, що в моєму житті щось відбувалося. Да, диявол знає деякі речі, які відбувалися в нашому житті. Диявол знає це. І, знаєте, оця ворожка, або прорицатель, або гадалка, або ще якісь люди, які, я говорив, зв'язують нас з дияволом, вони стараються, перше все, поцепити нас на крючок тим, що вони говорять нам якісь речі, які являються таємницею, можливо, або вони про це не мали б знати, і коли ми розуміємо, що вони знають,
вони називають якісь імена, вони називають якісь дати, і тоді на нас таки приходить острах. О, ця людина, вона, мабуть, щось може мені сказати. А вона може сказати. Просто диявол питається нас поцепити на якийсь крючочок для того, щоб ми зацікавилися, щоб ми дійсно щоб ми повірили, що те, що нам зараз буде сказано в наше життя, воно збудеться. Маленький страх починає заронюватися в наше серце. І це дає право, як я сказав, по духовним законам здійснити дияволу те, що наговорила нам ворожка. Бо людина сама добровільно, як я говорив, звернулася до слуги диявола. Для Бога ці всі речі мерзкі є. Мерзкі є. Хтось мені з християн доказував, що є хороші бабки, є погані бабки. А я вам скажу, є чорна магія, є біла магія. Все від сатани. Все від диявола. Тікайте, бо тому що це величезне прокляття, і ви попадаєте в величезну біду, якщо ви звертаєтесь до людей, які зв'язані з дияволом. Я говорю сьогодні всі речі дуже прямо. Розкажу вам приклад один. На бесіду одного разу до мене прийшла жінка, десь під 40 років їй було. Вона була дуже перелякана. І я спитав, що трапилось. Вона говорить, ну ми так от по молодості, 3 подруги, вирішили сходити до ворожки. Ми не вірили в те, що вона нам скаже. Ну насправді вони побаювались, вони вірили. Бо якби вони взагалі не вірили, вони б до неї не пішли. І ворожка нам нагадала, що ми всі 3 в 40 років помремо. Коли кожній із нас ну вони були різні за возрастом, коли нам буде 40 років, то ми всі помремо. Ми, говорить, посміялись і ушли. Но насправді 2 мої подруги в 40 років померли. А мені скоро буде 40 років. І вона сиділа з таким переляком. Вона знала, що наближається час її смерті. Але насправді, навіть якщо людина невіруюча зверталася до цих окультних слуг диявола, то Христос може розрушити це прокляття. Я чуть-чуть в кінці про це поговорю, звичайно. Також тут є такі, я не буду всі ці моменти сьогодні говорити, тому що це дуже така обширна тема, і більш детально я розказую про це на наставництві, коли ми доходимо до теми твердині. Ну, хотів би ще один такий момент тут підчеркнути і трошечки поговорити про нього. Написано, що не должен або не потрібно нам звертатись не потрібно нам звертатись до тих, хто спілкується з мертвими, і нам не потрібно спілкуватись з мертвими людьми. Не потрібно спілкуватись з мертвими людьми. Недавно мені поступило питання, я на нього не встиг відповісти в неділю, що одна людина мені написала, я не знаю, хто це, що я скучаю за рідною людиною, яка померла, і дуже хочу, щоб ця людина мені являлася в сні, і я не хочу з нею розставатись. Це по Біблії називається спіритізмом або спілкуванням з умершими. Це один із тих величезних гріхів, які в Богу ненависні. Насправді спілкуватись з умершими ми не повинні. Бажати, щоб вони нам являлися в сні, не повинні. А якщо людина являється в сні, то тоді нам це треба розрушати. Тому що я знаю людей, коли умерші приходили до них в сні, ну начебто умерші, то не умерші, то їм просто снилось. То вони настільки були налякані, що вони думали, що це насправді ці близькі рідні люди приходять, і ці сни повторювались, а ці люди практично емоційно дуже сильно страдали, плакали, сумували. Я хочу застерегти від того, що ми не повинні бажати спілкуватися з умершими людьми і повинні скинути це все, бо це практично прямо розрушає защиту нашої душі, нашого серця і дозволяє диявольським якимось мученням проникнути в нашу душу і нас мучити.
Я розкажу ще один приклад. Я пам'ятаю, одна старша людина, це сестра Тамара, коли я служив в Києві, вона коли покаялась, то у неї було різних багато моментів, таких от странних моментів. От, вона не один раз повідувалась, і ми молились за неї. До неї вночі хтось дзвонив, вона все чула, що хтось по хаті ходить, коли хата закрита. І багато речей таких нестандартних в неї відбувалося. От. І коли вона покаялася, ми помолилися, і Бог зняв ці всі моменти, ці всі прокляття убрав. І ось через деякий час її син захворів раком. Ми всі її підтримували, коли він помер. От, ми все-таки підтримували, вона сильно стужила, ридала за сином. І я їй просто порадив після похорону, говорю, що деякий час написано в Біблії, поскарбівши немного, отложіть ці всі фотографії, складіть і постарайтесь переключити на живих дітей і внуків. У вас є багато внуків, у вас є живі діти, от на них переключіть. Не думайте багато про умершого. Але вона не послухала. Вона поставила скрізь фотографії свого сина, заставила квартиру фотографіями свого сина. І знаєте що? Оті всі моменти, стуки, грюки, ходіння, все вернулось. Все вернулось. Це дало право дияволу, оте прокляття, яке було на ній, повернути в її життя. Біблія застерігає нас від того, щоб ми не старалися спілкуватися з мертвими. А чому? Тому що диявол відкликається. То не люди близькі приходять. Люди близькі вже не мають можливості приходити. То не вони являються в сні. То просто демони. Я називаю це як казка про вовка і семеро козенят. Можливо, хтось пам'ятає таку казку. Коли вовк хотів, значить, заполучити цих семеро козенят, а мама оставила їх і замкнула, і сказала, що вони нікому не відкривали. І от вовк прийшов до козенят, а вони не відкривають йому. Тоді він пішов до коваля, і він йому перекував голосові зв'язки під голос кози. І коли він прийшов і проговорив іншим голосом, ці козенятка відкрили, і він їх всіма їми просто хорошо поїв, постійно. Тобто він їх унічтожив. От так робить диявол. Розумієте? Диявол підстроюється під нашу близьку людину своїм голосом, якимсь обліком, образом. І він хоче, щоб ми напрямую спілкувалися з дияволом. І люди клюють на це. Но сильно багато проблем приходить для людей із-за цього спілкування з мертвими. Я хочу сказати, піклуйтесь про життя, піклуйтесь про живих. Якщо хтось із рідних помирає, поскарбівши немного, оставляйте, складайте фотографії в шухлядки і живіть, і радуйте життям, і живіть для живих. В заключенні хочу сказати також, якщо хтось раніше, можливо, або все-таки по незнанню, або ви все-таки согрішили і зверталися до слуг сатани, і у вас все-таки вже почались якісь душевні проблеми. Ви відчуваєте ці проблеми душевні. То хочу сказати для вас все-таки потішну, добру новину. Галатам 3:13 написано такі слова. «Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано, проклят всяк, висящий на древе». Новий переклад слова «жизнь» говорить такі слова. «Христос искупил нас от проклятия закона, сделавшись за нас проклятием, ибо написано, проклят всяк, висящий на древе». Ще по-іншому, по-простому скажу, зрозумілою мовою. Христос помер смертю проклятого. Тобто всі, хто на дереві вмирали, це були прокляті люди. Так було в законі написано. А чому Христос помер на дереві? Щоб понести і зняти, заплатити, навіть коли ти звертався до слуг сатани, але щиро покаєшся, все зніме Христос. І те, що тобі пророкували погане, що воно збудеться, воно буде перечеркнуто кров'ю Ісуса Христа, і воно не збудеться. Я хочу сьогодні благословити тебе. Я хочу сказати тобі, щоб ти тікав від різних
слуг сатани. Я хочу порадити, щоб ти ніколи не звертався ні до предсказателей, ні до обаятелей, ні до ворожей, ні до чародіїв, ні до колдунів, ні всякої цієї нечисті, якої чимало, можливо, кругом нас є, тому що в нас є Господь Бог. Господь Бог святий Бог. А все, що робить сатана, воно нечисте. Тікай нечистоти. Якщо ти десь вляпався вже, біжи до Ісуса Христа, кайся, сповідуйся перед Богом, прийми свободу і живи в свободі. Хай Бог благословить. Дякую, що сьогодні ти, я вірю, прийняв це слово, і хай Бог тобі допоможе дійсно отримати Його свободу. Амінь.